Що зробили духовно сліпі пастирі, проповідники, священники? Що ви зробили з основою віри, куди ви її відвернули, куди ви її розвернули, що вона не діє? Чому ви людей підкоряєте оцій греховній баланді, яку ви весь час готуєте для них через літургії, кажете, що молитеся, і що Бог має дати? Ігноруйте те, що даровано. Добре. А хто не має цього, той сліпий, бо не бачить того благословення, яке отримав від Бога. Він забув, що був очищений від гріхів своїх минулих. А це слово до тих новонароджених. Ви що забули, що ви очищені від гріхів минулих? Якщо ти християнин, так написано, що ти забув, що був очищений від гріхів своїх минулих. Невже ви забули милість Божу? Невже ви так горіли, коли народжували з гори, коли хрестилися Духом Святим, щоб сьогодні стати в ряд з тими, хто поплюжить Ісуса Христа, хто принижує Його, хто не приймає Його істинного вчення? Толерантність, толерантність це в першу чергу, що краде. Люди не хочуть. Що ви зараз на православних, на католиків, вже на протестантів наїжджаєте? Що вони там не такі, То скільки можна говорити? А ви бачите зміну навколо себе. От навколо себе. Подивіться в своїй родині, зайдіть до своєї мами. Подивіться, як вони живуть, чим вони живуть. Подивіться на сусідів, подивіться, зверху, хто живе поверхом, і хто внизу, хто живе в багатоповерхівках. Подивіться, зайдіть на базар, подивіться під храми, підіть, що там люди роблять. Толерантність вкрала вас, відношення з Богом. Небажання викривати лжевчення, воно усугубляє ваше життя. І ви вже не можете отримати від Бога. Адже ж Бог дав вам дух Христа, він хрестив вас Духом Святим. Ви перестали боротися проти сатани, виявляючи ту перемогу, яка звершена на Христі. Ви перестали судити гріх, гріх духовний, в першу чергу, ці всі лжевчення. Вас відвернули справді від виконання волі Божої. І стали випустими. Ми просто опустили ті вражаючі переваги, які дані нам через Духа Святого. А що говорити про тих, хто йдуть твердо стоять оці тверді, як вони кажуть, ми тверді імені релігії у вірі імені релігії? Вони йдуть дорогою, справді такої смертельної єресі, В лжевченнях вони приймають, це й несуть і іншим розказують. Про те, як отримати спасіння. Як він каже, народитися згори, вони, наче, наче я думаю, що вони вже чули. Якщо вони не приймають, то тут вже наче нема. Вони просто противники Христа. Конкретні. Його вчення для цього дано нам, щоб ми його несли людям. Христос сьогодні говорить кожному, хто чує це післення, що йдіть до людей, йдіть. Часу дуже мало, обмаль, життя дуже швидко пролітає. Ви не побачите, якщо вже сьогодні квітень, подивіться. А ми ще навіть на роботу не виходили. Уявляєте? Сидимо вдома, дивимося цей ящик і думаємо, як заплатити за світло, за газ і чи купувати собі новий одяг і так нікуди не ходжу. Бізнес потерпає, життя погіршується. Я вам хочу сказати, знаєте, в Півден... північній Кореї вже об'явили через цей карантин, що йде голод, тому що вони не приймають, вони закрили кордони і не приймають нічого, ні звідки. Якщо в нас війна, то що ми будемо жати? Хто буде жати? Хто буде на полях? Хлопці будуть тікати, звичайно, куди? За кордон. Хто хоче воювати за тих, хто довів країну до такої бідності? За яку країну воювати вони хочуть? За яку прикликають? Я розумію, що ми не повинні віддавати навіть сантиметр своєї землі. Ну чи народ готовий для цього? Чи ви готові війська? З чим ви будете воювати? Знаєте, коли подумаєш, мали зброю, мали п'яту армію. П'ять армій здається, говорить, ми мали цих тільки літаків. Все порізали. Чуєте, американці не порізали, росіяни теж не порізали. А ми все порізали. Тепер з рогатками підемо. Вимагаємо дайте нам, дайте нам, як жебраки. Чому народ не єдиний? Ми не можемо народ підняти і не піднімемо. Тому що ми бачимо, як народ піднявся в Донецьку, як народ піднявся в Криму, який належав українській державі. І сьогодні це Україна так само з християнами. Хіба підніметься Україна в одному Ісусі Христі, в одній благодаті, в одній волі Божій? От поки не піднімемося, до тих пір і будемо биті, як Сидорові кози. І це правда. І я розумію, вона гірка. І вона багатьом не подобається. Не хочеться, щоб нас знову розділили. Але все йде до того. Все йде до того, щоб Україна була розділена. І коли в нас буде новий шанс, Бог знищив комунізм, він виявив комунізм і Він поставив, чуєте, цього Горбачова, який справді був слабохарактерний і не зміг кров'ю залити наші землі і землі інших народів. І ми вирвалися, чуєте, не стріляючи, не воюючи. Не відвоюючи, вирвалися, але хитрий лис очолив державу. Тепер він з рушницею ходить вдома, бачили, так? Каже, буде відстрілюватися. Вже взагалі пішов кудись мозгами. Ви що, нам пропонуєте всім так? Я не можу мовчати, коли Україна гине. Не можу. От не можу. Мені, я знаю, що я говорю про духовне, духовне первинне. Якщо ми не будемо дні в дусі. Скільки б ми не ходили навколо Єрихону, стіни не впадуть. Ну коли з нами буде Бог, то навіть з рогатками ми переможемо, як переміг Давид. І це говорить наше слово. А, алілуя. Хочу, щоб це було явно, а не в оплесках. І Бог бачить серце. Христос сьогодні говорить кожному: Ідіть до людей, Ідіть. Матвія 10:13. І коли буде достойний, той дім. В який ви зайдете. Нехай зійде на нього ваш мир. Но ви, коли йдете в цей дім, ви маєте силу і владу наказати сатані, не діяти в тому домі, коли ви туди заходите. Ви побачите, що буде робитися. Якщо ви вірите тільки в це, робіть це. Якщо ви твердо стоїте у вірі і в волі Божій, суд на Сатаною звершений. Ви не говорите, що. Сатана вийде з цих людей без того, що ці люди почують вашу молитву. Чи вони народяться без того, що вони почують ваші істинні слова з Євангелії. Ну ви говорите, туди, куди я йду, сатана, ти знаєш, зі мною йде Бог, ти цим підтверджуєш і собі і судиш сатану, який хоче стати на дорозі. Тому що навіть Павло він говорив, що нам сатана заважає прийти до вас. Апостол Павло і йому, Сатана, міг заважати прийти кудись, то якщо ми будемо просто йти, а піду зараз розкажу, Михайло казав йти говорити: ні, це Христос. Якщо ти йдеш з Христом, якщо ти в руці Божій, цей кулак Божий, цей Дух Святий, ця сила наша Господа нашого, вона дасть тобі істину, яку ти принесеш і скажеш. Слухайте, ти будеш веселий, ти не прийдеш на бундючиний. І коли буде достойний, той дім, нехай зійде на нього ваш мир, а як недостойний він буде, то мир ваш, нехай до вас повернеться. Ідіть, навчайте, оздоровляйте хворих. Бісів виганяйте, лікуйте, зціляйте. І горе тим, хто не думає про суд Божий. Горе їм. Тому що вони прийдуть і скажуть, що ви їх судите. Горе тим, хто творить беззаконня. І хто втягує людей в лжевчення, роблячи з них противників Христа, при тому, що вони хочуть любити Ісуса. Вони хочуть Його любити. Хочуть, чуєте? Вони спраглі просто любити Ісуса Христа. Вони навіть кажуть, що люблять Ісуса Христа, але навчені робити проти Ісуса Христа. І тому не мають відповіді. В тому є саме головне питання. Не тому, що вони не приходять на наші християнські зустрічі. Це насильство просто над цими бідними людьми. Над неуками, вони просто знущаються, душогубці. У них такий, знаєте, лагідний тон. Лагідний. Вони знаходять слова, приємні вашій душі. Приємні, приємні. Я знаю це. Вони навчені цьому. Влізти в вашу душу, як змій, як спрут здавити ваше серце духовне, ваш розум забрати. Щоб ви думали, що вони добрі до вас, ой, такий добрий, добрий. А руки на вас клав, коли вам погано, що ви така зігнута ходите. А на що руки клав? Бі... Євангелію на мене клав. Я стояла під Євангелією. Хто вибачить їм переступи? Хто вибачить тих, хто відкидає благодать? Хто вибачить тих, хто народ веде в бездну? До смерті вічної. А народ не розуміє. Тож не дозволяйте знищити себе. Відкрийте Євангеліє, відкрийте цю істину. Не дайте, щоб істину вкрали в вас. Тому що вона записана. І руками нечистивців вона надрукована, чуєте? Тому що Бог використає, Він говорить навіть зло на добро. І ті, хто розділили церкву, Бог використав, щоб з'явилися кожен з вас, кожен з вас, щоб з'явився. Щоб ви відкрили очі і наречі зрозуміли, що було явлено Богом, яка любов була явлена через Ісуса Христа, і що заплачено за кожного з нас? Відкрийте Євангеліє і почуйте, що говорить Христос. Не дозволяйте знищити себе. Не дозволяйте знищити свою віру. Не дозволяйте. Прошу вас в ім'я Ісуса. Амінь.